звати Кузьмін Євгеній. Ще в дошкільному віці переїхав до на той час це був Кіровоград, зараз це Кропивницький. Ну, з тих пір живу і працюю тут. В армію попав спочатку ще в 2004 році, закінчив військову кафедру при Державній льотній академії і перейшов в запас. Після того, в 2014 році, в серпні, мене викликали до військомату, і я попав в третю хвилю по мобілізації. Попав до нашого на той час 17-й батальйон, де він був територіальної оборони. Потім був перейменований в окремий мотопіхотний батальйон. Ну, і всю службу і війну пройшов з ним. 10 лютого 2015 року, якраз перед підписанням Мінських домовленостей, перед Дебальцевим, зранку нас почали так дуже сильно обстрілювати, так можна сказати. Потім обстріл раптово припинився, і до нас на територію нашого зводно-опорного пункту зайшли сепаратисти. Повоювали ми з ними, вони втекли, звичайно, але, на жаль, були у нас тоді втрати. Втратили ми двох своїх людей і одного забрали в полон. Але та сторона теж понесла свої втрати. Потім завдяки нашому комбату домовились з тією стороною, так сказати. І дуже швидко нашого полоненого обміняли на труп того, який залишився у нас. Це був якийсь там, здається, чи кум Матароли, ну, якийсь його, як мінімум, дуже добрий друг. Як би там не було, люди бояться. На війні, якщо хтось каже, що він там десь був, і він нічого не боявся, є якби два варіанти. Перший – це він ніде не був, просто бреш, а інший варіант – у нього щось з головою не те. Коли в тебе стріляють, це страшно, це завжди страшно. Просто є люди, які можуть перебороти свій страх, є такі, які не можуть. Коли чуєш, як в твою сторону летить міна від 120-го міномета, ну, завжди страшно. Не знаєш, куди вона впаде, навіть якщо десь не прямо в тебе, все одно уламки тебе, якщо зачіплять, то можуть бути на місці. Тобто, ну, страшно завжди. Відношення місцевих, можна сказати, ну, таке 50 на 50 на той час було. Були такі, що хотіли там плюнути спину. А були такі там тьоті, як моя мама, які там мене за руки ловили і питали, чи ми не збираємось там десь уїжджати, там, щоб ми їх, не дай Боже, там не полишили. Ти прекрасно розумієш, що ти не хочеш, щоб таке було у тебе вдома. І зараз багато хто каже, що там люди дуже втомились від війни і так далі. Ніхто не хоче розуміти, що якби тоді там не зупинили цю агресію, то російські війська разом з, там, з маленькою частинкою від місцевих, навіть не знаю, як можна їх назвати, вони взяли б у нас весь лівий берег без жодних питань. Але завдяки, по-перше, Збройним силам і добровольчим батальйонам, які туди пішли перші, їх вдалося там зупинити. Противились Російській імперії, потім Радянському Союзу, потім нарешті ми з нього вийшли, показали всьому світу, що ми незалежні, ми саме знаємо, як нам жити і працювати на власній землі, але Росія нас відпускати ніяк не хоче. Ну, мабуть, найбільший приклад – це ті дії, ті події, які сталися на початку 20-го століття. Мабуть, вони більш такі, ну, для патріотизму вони такі більш знакові. Все приходить вчасно для того, хто вміє чекати.